беруть білу тканину, потім розрізають її на клаптики, вмикають музику та починають плести. Дівчата працюють щодня, аби якомога швидше зробити маскувальну сітку для наших захисників. Ми займаємося туди, от колись ми прийшли, от вересня місяця. Навчилися досить скоро. Завдяки Стелі Павлівні. Це для раді допомоги на передову, і це добре, коли допомагаєте людям, бо самим легше стає. Зараз плетуть білу, адже на сході сніг. Технологію створення маскувальних сіток знайшли в мережі і вже з вересня 2023 року працюють на перемогу на своєму фронті. Би їх замаскирувати від ворога, ми плетемо їм білі сітки за потреби, якщо десь треба буде, будемо плести зелений, але надіємося, що буде перемога, і ми вже не будемо плести, не будемо робити окопні свічки, що наші хлопці повернуться домів живі і здорові. Більшість йде на 128-му, але за потреби вони передають один одному, там уже куди потрібно, на Бахмут, кому яка нужда. Аби виготовити одну сітку, потрібно 3-4 тижні. Щоб допомогти військовим, є ще волонтери, які можуть це все принести, допомогти. Також ми передаємо волонтерам, і вони присилають їх військовим. Тканину для виробів приносять волонтери, небайдужі мукачівці та всі ті, хто намагається бути корисним та долучитися до доброї справи. Здебільшого ми і купуємо матеріали для сітки, саму сітку, основу. Матеріали приносять нам небайдужі люди, яким вдома воно не потрібне, але нам воно корисне. Когось воно сміття, а для нас кожна баночка вона важлива, тому що ми знаємо, що вона може зігріти на передовій одного бійця. Тканину так люди приносять. Волонтери нам допомагають, тепер нам забезпечили нас сіткою. Робота йде кожен день. Дівчатка і вчаться, і паралельно допомагають, в чому можуть хлопцям. Також у центрі дівчата спільно з вихователями виготовляють окопні свічки. Кажуть, що зараз вкрай бракує парафіну, тому закликають українців приносити свічки, аби разом зігріти наших воїнів. Мінус 15. І дуже холодно, але в нас є маленька загвоздка, що не дуже люди ся долучають, і в нас немає воску, а парафіну. Тому просимо всіх, кому не байдужий, кому має на серці, щоб долучалися, кожна копієчка важлива на парафін.